коктейлі зі смаком фруктів, енергетики з гуарану чи популярні цього літа сидри? А от чи безпечно їх пити? Незважаючи на невисокий вміст алкоголю, за рахунок того, що вони, по-перше, смачні, тому їх можна випити дуже багато. Друге, вони газовані, тому вони всмоктуються дуже швидко. Це приводить до швидкого сп'яніння, швидкого всмоктування і швидкого досягнення високих рівнів концентрації алкоголю в крові. Тому це дуже і дуже небезпечно. Почну перевірку енергетика за 24 гривні. По-перше, енергетик з алкоголем, так, вони несумісні. Взагалі? Взагалі. Це дуже велика реакція на серце і на всі органи, які є у людини. Давайте склад почитаємо, так? Вода звичайна, нічого складного тут немає. Цукор, спирт етиловий. Ну, добре. Так. А далі і поїхали. Концентрати, ароматизатори, натуральні ароматизатори. Хоча я сумніваюся повністю, що тут є натуральні. Екстракти гуарани, діамани, барвники. І барвників дуже багато. Подивись. Скільки? Пів банки списку – це є барвники. А що з коктейлем за 20? Концентрований лимонний сік, спирт етиловий, цукор, вода, як завжди. І поїхали. А в мене пугає фраза, лякає фраза, що це натуральні ароматичні основи. І поїхали. Скільки їх багато? Може, сидр за 19 гривень виявиться кращим? Склад, вода підготовлена, сік яблучний. І далі по складу поїхали. Тут одні ароматизатори. Питання, чи стоїть це коштувати? Я скажу одразу ні. Але для тих, хто коштує це, пробує, давайте ми розберемо, як повинно виглядати. Адже навіть до баночок, у яких зберігаються напої, багато вимог. Ціна пляшка – це річ цікава. Тому що якщо є пошкодження, ці пляшки магазин не має права продавати. А ми бачимо. Бачиш вмятину? Дійсно, просто пальцем можна. Так, м'ятина одна, тут є друга. Тут далі більш цікавіше. Це перша просто пляшка, яка стояла. От дивись, яка вм'ятина. Будь-яка цяточка, будь-яка вм'ятина, все, що всередині знаходиться цієї бляшанки, так, от одразу цієї пляшки, так, воно все потрапляє в ваш напій. І ви просто труєтесь. Але хоча б сидр виявився без дефектів. Ці напої коштують недорого. Але якщо додати сюди тільки натуральні інгредієнти, скільки повинен коштувати цей напій? Тут дуже відчувається запах лайму. Неймовірно просто. Це перше, що я відчула, це лайм. Лайм на хвилиночку, скільки коштує зараз. Кілограм – щонайменше 100 гривень, а баночка напою – скромних 20. Тому… Коштувати і купувати слабоалкогольні напої не рекомендую зовсім.